За цим полем у кількох кілометрах від мене знаходиться село Лукашівка. Там у березні орки закріпили свої позиції, намагалися прорватися до Чернігова. Втім, шлях пролягав через село Бакланова Муравійка. І тут були наші військові, вони вибили з цього району орків. А от з Лукашівки окупанти вели активний вогонь і, по суті, знищили частину села. Від Чернігова до Бакланової Муравійки близько 20 кілометрів. Ця територія у березні була своєрідною лінією фронту. У Баклановій Муравійці проживає більше 600 людей, втім зараз третина села порожня. Частина місцевих жителів виїхала, бо втратили житло. Близько 10 будинків ущент зруйновані і не підлягають відновленню, або їх треба відбудовувати з нуля. Без даху над головою майна у селі залишилися 7 родин, і більшість живуть тепер у літніх кухнях та гаражах, паралельно готуючись до найтяжчої зими. Я оце все строїли, ми з чоловіком 17 год ми строїлися, ремонтувались, мебель міняли, удобства всі робили собі, газ, воду, все вели. Від будинку подружжя Меси саме згарище. Все господарство загарбники зрівняли із землею. Худоба бойових дій не пережила. Торік родина тільки закінчила ремонт. Для цього Людмила з чоловіком брали кредит – більше 100 тисяч. Тепер до всіх проблем додалися ще й нескінченні дзвінки із банків. Бо я не плачу. Я кажу вам, до лютого місяця я вам платила регулярно. Як зараз ми залишились без нічого. Без нічого. Мене оце ці кредити саме більше. Я кажу, я вже оце потроху стягуватися будемо якось. Будемо відстро. Ну кредитами так душать. Я кажу, мені повіситься, чи що мені робити, щоб ви від мене відчепилися. Ну. Кілька місяців тому на фундаменті знищеного будинку родина почала зводити новий, з нуля. Людмила каже, з будматеріалами трохи допомогли і благодійники, і чиновники. Та основна частина витрат лягла на самих пенсіонерів. Зараз будівництво простоює. Кришу ось треба крити. Тоже матеріали самі купляли, он, і стропили, і шильовки, і все. І трохи місцева власть, вже ж наша, я не знаю, як вони, від райадміністрації чи від чого вони, теж ж давали. І стропили давали, і доски давали нам, вважай, так, тоже матеріалами можна. Робити нікому, нікому. Хто що путніше, так на війну позабирали. Така ж ситуація і на сусідньому подвір'ї. На місці зруйнованого у пані Валентини нові стіни. Їх зводила з чоловіком. Але для подальшого будівництва потрібні фахівці. Помощі нема ніоткуда. Хоч би яка бригада була, так нема ж у нашому ОТГ бригади ніякої. Як би можна, щоб хто помог. Який каменщик чи столяр якийсь, щоб ми були дуже раді. Зараз подружжя живе у Комірчині. На першому етажі у нас погреб, там була камора, а тепер там у нас кухня. Варимо їсти, а на другому поверсі спим. Оце все, що в нас залишилося. 15 тисяч штук цегли, 40 мішків цементу, трохи гіпсокартону і сотні кілограмів цвяхів. Це вся допомога, яку отримали найбільш постраждалі родини. Хоча потребують чи не у 10-ро більше. Трохи дали шиферу, ну не вистачає. Ну, пообіцяли ще дати. Шильовки трохи дали. Ну, і купляла дочка за свої гроші шильовку. І ще сьогодні десь должны напилять, так привезти, бо не вистачає на кришу. Ну, трохи допомагають. Ну, хотілося б, звісно, я й плачу, тому що сарай там усе розбите. Наталія Євгенівна проводить нас своїм обійстям. На щастя, хата пенсіонерки встояла, але потребує капітального ремонту. Заходьте, побачте. Усе глина попадала, бо це ж бігло, а тепер же хлопці роблять. Воно все падає, все такого наробило, побивало все. От. Що вода бігла, що тоді ж від зривної волни. Воно ж глина ця, нарушене все. Нарушене і падає все. У будинку вже встановили вікна. Гроші дала донька пані Наталії. Дах допомагають класти знайомі. Так, своїми силами, я ж кажу, це хлопці ж роблять. От. А ще багато чого треба. Я йому не переживу. За скільки я виплакала. Чимало будинків у Бакланові і досі із розбитими затягнутими плівками вікнами. Дозволити собі заміну можуть далеко не всі, бо більшість мешканців – пенсіонери. Ми ставили за свої кошти, кришу перекривали, спасіба людям, помогли. А от хто залишився взагалі без допомоги, то це дачники. Люди, які мають ділянки, але не прописані у селі. Комісія приїжджала, на все посмотрели, все записали, ми в Дію фотографії я відправила. От, ну, поки місь нічого.
Аллі з чоловіком доводиться самотужки боротися з наслідками війни. До зими хочуть встигнути перекрити дах. Двір була вибита, окна отут теж було, у нас стекло було, так і поставили. Здесь не вийшло, забили, тому що окно дорогое і поставити не можна. У селі підрахували, аби пошкоджені будинки привести до ладу і підготувати до зими необхідні сотні тисяч гривень. Тож селяни просять відгукнутися волонтерів і будівельників. Даніїл Снісер, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.